Вітру Кавказького. Зійди з шумом карпатських ручаїв, боями славного завойовника Батька Мінського. Зійди тріумфом і гуком гармат революції, радісним гомоном софіївських дзвонів. Нехай в тобі відроджуся, славою твоєю опромінюся, бо ти все життя моє, бо ти все моє щастя. Коли у душі цвяхи забивали, щоб вірою свободу боронити, батьки дітей на смерть благословляли, щоб їм довелося на коліна чинити. Під Пресвятою Дівою Омофором ставали хлопці до плеча плече. Хай краще смерть, а очі виїсть ворог, ніж потім душу сором запече. Було життя від бою і до бою, були етапи, тюрми, табори. Усі, хто міг, в руках тримали зброю, а хто не міг, зіймали прапори. В холодних землянках минали їх ночі, в боях, у навчаннях йшли дні, і з ворогом бились відважно, охоче, їх смерть не лякала в Борні. Здобути державу, свою, самостійну, ось гасло, що горіло буття, і честь. Не сплямити борця України, віддать, якщо треба, життя. Пустіли села і хати пустіли, хто йшов в ліси, кого чекав Сибір. Та Мати Божа віддавала сили і боронила правду до цих пір. За святу землю, за істину, за Бога, за покликом людської долі була всім воїнам УПА одна дорога. Країні ненці вибороти волі. За себе, за народ, за Україну, за волю на землі для всіх людей. Боролись сини доньки до загину, не відступивши від своїх ідей. І вірили вони, нащадки їх прославлять, і полетять пісні, як журавлі. Тож збережемо, браття, світлу пам'ять про героїв нашої землі. Ті, хто вніс вавілля грозову годину, захищав свободу рідної землі, будуть жити вічно в нашій Україні, світом непогасним ранньої зорі. Вічна пам'ять загиблим за свободу, наш уклін до самої землі. Ви, сини герої із народу, за Україну склали голови свої. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віки.
безсмертно, дай во нашу простить. Сам Господи, упокій душі спочили крабівки, сині українського народу твоєї, української повстанської армії, імена ти, Господи, їх знаєш у місті світі, у місті квітучому, у місті спокою, де нема ні недух, ні журби, ні зіткай, всякий гріх, що вчинили вони словом чи ділом чи духом, як благий чоловік любить Бог прости, бо нема людини, що вжила й не зрішила. Правда твоє, правда вічна, і слово твоє істина, у місці воскресіння життя і спокій, почалися бізнес, Христе Боже наш, і тобі славу відсилаєм, безпочатковим твоїм отцем присвятий, благим і животворчим Христом, і віком всякчас і на віки віки. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі! Христос, істинний Бог наш, що живий, ми мертвими володіємо литом, причистіться матері, сади славних, сихвальних апостолів, преподобне воносилося наші всі святих, і душі спочили рабів Божих, поселяться до оселих, молодь Авраама покою до праведних приєднає, а нас помилує, бо він милосердний, і чоловік подобе. Подай, Господи, спочили в рабанки, синам українського народу, воїн українській повстанській армії, і сотворим, і чинаю пам'ять.